Ненавиджу. Таких, як я, завжди залишають на потім. Цим тіткам, дядькам, завжди не до нас. Скільки розмов про допомогу дітям? Тільки нас все більше і більше. Кажуть одне, а роблять інше. Ось наше здатне це суспільство. Живуть за законами чи гіршими, чим ми. Ми судимо своїх, вони судять всіх. А чому? Тому що сильніше? Чи тому що звикли к брехні? Тому я не визнаю їх суда. Вони мені не судді. У тим будинку у мене є друг, точніше був один. Одного разу я прибігав відвідати його в лікарні. Стою я на підвіконні, тримаюся однією рукою за віконну раму. Чую. Тітко Олена, а можна я не помру? Літня, за 70 років санітарка, здригнулася всім тілом. Звикнути до такого не можна. Не вміє людина до такого звикати. Ну що ти, мій хороший? Звісно, ти не помреш. Тітка Олена, розумієте? В суботу в мене буде день народження. Можна я не помру до суботи? Можна. А у вас айфони? Які там по рахунку? Сьомі? Чи вже восьмі? У вас чисто заради прикола в холодильник вбудований MP3-плеєр. Навіть в космос літають. Ні, не вчені. Навіщо? Звичайні туристи. А рак, снід, багато інших смертельних хвороб, які ви не можете перебороти. Ви не те, щоб не можете. Ви не хочете. Я стою, тримаю за віконну раму і розумію, що я повинен зараз танцювати перед Сашком, розповідати, що твориться на вулиці, як пацани люблять грати в футбол, хокей, сніжки, у що там вони люблять грати? Він дожив до суботи, він помер через тиждень. У нас на рік зникає безвісті десятки тисяч пацанів і дівчат. А вам нікому, у вас же є важливіші справи. Таких, як ми, сирі, можна залишити на потім. Вірно! Вірно! А у тих будинку чому в мене відібрали олівці та пензлики з красками? Навіть ватман, який мені подарували, і той забрали для всього тих будинку. А його подарували мені! Мені! Любий синку, якби ти знав, як часто я підходжу до твого дитячого будинку, дивлюсь на хлопців і гадаю, хто з них ти. Адже я навіть не знаю, як ти виглядаєш. Вибач мене, мій дорогий синку, твоя мати.